аптеці. Українською має подаватися інформація в цінниках, інструкціях, технічних характеристиках, маркуванні, квитках, меню. Лише на прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватися також іншою мовою, прийнятою для сторін. У разі порушення прав на отримання інформації та послуг українською мовою, громадян може звернутися до уповноваженого із захисту державної мови. Відповідно до статті 57 закону, за таке порушення уповноважений або його представник складає акт про результати здійснення контролю за застосуванням державної мови і оголошує попередження та вимогу усунути порушення протягом 30 днів від дати складення акта. За повторне протягом року порушення уповноважений накладає на суб'єктів господарювання штраф у розмірі від 300 до 400 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Наразі він становить від 5100 до 6800 гривень. Оксана Юринець, народна депутатка 8-го скликання, авторка закону про мову, з нами на зв'язку. Пані Оксано, чи з нами ви? Вітаю вас, пані Оксано. А також ще Георгій Мазурашу, народний депутат, фракція «Слуга народу». Пане Георгій, поточню для наших глядачів, ви один із підписантів, власне кажучи, щодо скасування штрафів, так? Отже, ось такі паралельні думки маємо зараз на зв'язку. А є, аби наші глядачі зрозуміли, в чому, як то кажуть, сіль, давайте спочатку, пане Георгію, два запитання з приводу того, чим мотивували ви свій підпис, зокрема, що стосується скасування штрафів. Чому для вас особисто це так важливо? Чому ви долучилися до усіх підписантів? Ну, я би міг почати з того, що я представляю переважно румуномовний округ третій Чернівецької області, а в цьому причина. Я ще задавно до обрання народним депутатом публічно висловлювався, що вважаю і переконаний, що не можна в жодному разі пробувати насильно проводити українізацію. Тобто у нас є... В Чернівецькій області є приклади населених пунктів, які навіть за часів незалежності України перетворилися з переважно румуномовних в переважно україномовних, наприклад. Але це відбувалося саме через те, що не було жодного примусу, не було жодних натяків на якісь там примушування переходити на українську мову. Це природний процес, люди живуть в Україні, вони розуміють, що ширші перспективи матимуть, і, зокрема, і діти, якщо будуть знати державну мову. З іншого боку, я завжди був прихильником того, щоб це стосувалося державного і комунального сектору, якщо ми говоримо про, наприклад, сферу обслуговування, щоб в державному комунальному секторі були зобов'язані лише українською мовою спілкуватися, обслуговувати, а от щодо приватного, тут має бути вільна ситуація. Тобто, торгівля – це приватне? Ну, наприклад, оскільки я чернівчанка, пане Георгію, я вам чітко скажу, що я україномовна, з україномовної сім'ї. І коли я, наприклад, на Калинівський ринок, ви знаєте, так, ходила, то там продавці, наприклад, вони спілкувалися або румунською, ну, звісно, я її не розуміла, або російською. От і як бути? Ну, наприклад, у російську добре, я розуміла. Але, тим не менше, українською люди не знали. Я з цікавості запитувала, чи знаєте, чи розумієте. Коли відповідали українською, вони мене не розуміли. Ось така ситуація. Це просто особистий досвід, наприклад. Ви, як чернівчанки, маєте пам'ятати і те, що у нас колись знали десь двірники по 5 мов, там, чи скільки там говорили. Це інша історія. Я ж кажу, що приватний бізнес – це зовсім інша історія. Він регулюється. Вибачте, я допускаю, що він може там в тому на Калинському ринку чи в якомусь магазині навіть китайською мовою намагатися щось продавати. Якщо я її не розумію, я просто не буду ходити, не буду купляти у нього. Я піду туди, де мені зрозумілою мовою мені пояснять. Та? Там, наприклад, тої ж української, чи російської, чи румунської, де мене. Але є державна мова. Є та мова країни, в якій, ну, має бути щось спільне для спілкування. І є дійсно регіони в нашій країні, де ніхто, ну, не знають, не розуміють української мови. Це і Закарпаття. Та сама була ситуація, що ми не могли порозумітися через те, що я розмовляла українською, мене не розуміли. Ось така ситуація. А повертаємось до пані Оксани.
І взагалі в Чернівцях, вже не кажучи про те, що колись так само була русифікація примусова, була одна українськомовна школа, одна молдовською мовою, єврейською школа, ну, тобто, а все решта російською мовою викладалося. Я просто, до прикладу, розумію, наскільки там ситуація складна. Пані Оксано, а як ви сприймаєте тих депутатів, які от почали збирати підписи з приводу відміни штрафування за неспілкування спочатку державною мовою у сфері обслуговування, зокрема? А ви знаєте, доброго дня нашим слухачам, глядачам. Я скажу вам відверто, для мене це дуже сумно, тому що насправді мало робиться того, щоб було корисне для громади. Насправді треба розуміти, що закон про засади функціонування державної мови – це є шанс і можливість, а не жодним чином якісь обмеження. І це дає можливість країні об'єднатися і вивчити мову. Звичайно, що я, представляючи західний регіон і будучи депутатом так само мажоритарником, дуже добре володію польською мовою. Тому що поруч біля нас є кордон, і ми всі, звичайно, і слухали радіо, і бачили телебачення. Але коли тут аргументи приводяться такі, знаєте, що це насильно, ну неправда це. Абсолютно неправда, і це не є розуміння взагалі законодавчого процесу в країні. Сьогодні є абсолютно більш нагальні проблеми і питання, які треба вирішувати. Я, знаєте, я пригадую діяльність депутата Григорія Тіміша, який дуже добре розуміється на транскордонній співпраці. Ми в комітеті євроінтеграції робили дуже багато для того, аби країна сьогодні мала безвіз, аби як голова парламентської делегації НАТО країна якшвидше вступила в євроатлантичну інтеграцію. А сьогодні ми кажемо, що ми хочемо таке враження створити, знаєте, таку завісу, якусь таку бульбашку створення штучної проблеми з чогось. Це неправильно. Я скажу вам відверто, коли, наприклад, в Києві мене обслуговували б російською мовою, я би не давала просто чайових, якщо б хтось не перейшов. Я, звичайно, може би агресивно не реагувала, але для мене це є момент того, що людина не хоче отримати якусь додаткову плату. Натомість, можливо, навпаки, кому було б це важко, скажімо так, включатися, я би, напевно, дала додаткову більші чайові для того, щоб людину стимулювати. І мені здається, що треба по-іншому дивитися на закон. Закон – це можливість. Закон – це спеціальний ресурс, який дасть можливість вивчити і краще знати мову. І об'єднати країну без єдиної державної мови нереально. І я вважаю, що станом на сьогодні такі ініціативи – це шкідництво, державництво, це шкідництво людям і майбутньому. Тому що займаючи дуже часто позицію, що з точки зору того, наскільки ти інтегруєшся і ти маєш пропонувати іншим державам свою культуру, свою історію, свою мову, свою традицію. Отже, тепер пані Оксано, поважає. А які можливості дає цей закон? Чи варто коли, точніше, варто очікувати, наприклад, безкоштовних курсів української мови? Я думаю, що уповноважений з питань української мови це вже має працювати згідно чинного законодавства. І тільки бажання і стимул. Взагалі закони, які приймаються в парламенті, треба розуміти, що цей закон це означає фінансування і підтримка держави. Закон це не просто якась абстрактна річ. Це можливість правил, умов, за якими визначається і спілкування, і відповідно функціонування. Але в нас звикли сприймати закон як якесь обмеження, якийсь такий дамоклів меч, який над тобою висить. Тобто це трошки інше трактування, і мені здається, коли ми зрозуміємо взагалі законотворчий процес і для чого закони творяться в країні, то ми зрозуміємо, що це дуже часто як нові можливості і нові шанси, а не навпаки, як зараз намагаються трактувати і запропонувати. Пасибі вам, пані Оксано. Оксана Юринець, народна депутатка 8-го скликання, була із нами на зв'язку. Пане Георгій, тоді до вас заключене запитання. Ось пані Оксана сформулювала, що це не закон заборон, так, і насильницької українізації, а все ж таки закон можливостей. От, пане Георгію, для вас, можливо, в цьому законі яких можливостей бракує? І, можливо, дійсно річ у тім, що за